Кількість інфікованих на гепатит А на Вінниччині продовжує зростати. За минулу добу в області захворіло 7 людей. Загалом хворобу виявили вже у понад 200 мешканців регіону. Про це повідомили у Вінницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб. На стаціонарному лікуванні нині перебуває 174 хворих. Серед інфікованих і 29 дітей. Епідеміологи продовжують обстеження всіх можливих джерел захворювання. Цілий тиждень працювала комісія Центру громадського здоров'я з Києва, і ми всі залучені дотичні служби до цієї проблеми. Версії є, вони всі відпрацьовуються. Це і вода, це і харчування, це і контактно-побутовий шлях. Зводився добре, з людьми все добре. На ринках всі продавці молочної продукції обстежені за вихідні, гепатиту немає. Дуже важко ретроспективно, тобто заднім числом, знайти, що ж послужило причиною захворювання. Дуже важко, але фахівці працюють.